На Волині внаслідок пожежі постраждали троє людей. Двох з них із задимленого приміщення витягнули представники військкомату. Ще одного, який вже ледь дихав, – рятувальники. Про це повідомили у ДСНС області. Так, пожежа сталася 25 жовтня. У Нововолинську загорівся житловий будинок. Повідомляють, що мешканці будинку запалили багаття у приміщенні, що й спричинило займання. Першими дим з оселі помітили військовослужбовці. Вони і кинулись на порятунок трьом чоловікам, які перебували в оселі. Двох виявили у кімнаті, що горіла. Військові винесли їх на свіже повітря і спробували повернутися за третім чоловіком. Однак пожежа набула більшого розміру і доступитися туди було неможливо. Так, на місце прибули рятувальники в спорядженні, що дозволяє працювати за високих температур і щільного задимлення. Вони вирушили на пошук людини. Чоловіка виявили у кімнаті, негайно винесли на свіже повітря і передали до рук медиків. Врятованих медики госпіталізували до міської лікарні. За попередніми даними, до пожежі призвело необережне поводження з вогнем.